Ізраїль відкрив авіапростір після атаки Ірану. Нагадаю, що вчора по 10-й орієнтовно вечора він закрив цей авіапростір. Також свій повітряний простір відкрили три сусідні країни – Ірак, Йорданія і Ліван. Це зробили навіть раніше, ніж це планувалося. Управління аеропортів Ізраїлю оголосило про відкриття ізраїльського повітряного простору з 7:30 неділі після масованої комбінованої атаки Ірану. Повідомляє про це The Jerusalem Post 14 квітня сьогодні. При цьому зазначається, що графік польотів у міжнародному аеропорту імені Бен-Гуріона у Тель-Авіві може змінюватися. Також повітряний простір відкрили Ірак, Йорданія і Ліван. При цьому йорданська влада дала дозвіл відновити польоти в своєму авіапросторі на 3 години раніше навіть, ніж планувалося. В свою чергу, іракські авіаційні служби запевнили, що ризиків для безпеки повітряного руху зараз немає. Нагадаю, що в ніч на 14 квітня Іран здійснив очікувану масштабну атаку на Ізраїль. Причиною став начебто удар Ізраїля 1 квітня по іранському посольству в Сирії. Тоді загинули іранські військові, злочинці і дипломати, як повідомляли вони, після чого Іран висунув ультиматум. Ну і от Іран продовжує не лише обстрілювати, а виходити з новими заявами цього ранку, 14 квітня, в яких стверджує, що операцію «Правдива обіцянка», так вони її називають, щодо Ізраїлю буцімто виконана. Іран не планує продовжувати її. Глава Генштабу Збройних сил Ірану про це говорить, і Іран через Швейцарію повідомив Сполучені Штати, що їхні бази стануть військовою метою, втім, якщо Вашингтон підтримає удар у відповідь Ізраїлю. У КВІР заявили про успішну операцію проти Ізраїлю. В Ізраїлі ж кажуть, що жодна іранська ракета чи то безпілотник взагалі не долетіли до країни. Десь ми це вже бачили. Наша операція щодо Ізраїлю пройшла успішніше, ніж очікувалося. Наша реакція на будь-яку подальшу агресію з боку Ізраїлю буде ще більш суворою, заявив командувач КВІР Саламі. Його слова наводить іранський держтелеканал Прес-ТІВІ. Водночас джерела в уряді Ізраїлю повідомляють місцевим ЗМІ, що жоден повітряний об'єкт, використаний Іраном для атаки, не долетів до повітряного простору країни і був знищений за його межами. Іран випустив по Ізраїлю понад 300 дронів і ракет. Про це говорить Сахал. Знову бачите, нові цифри. Вже буквально за останні 2 години, рази 4, змінювалася кількість тих повітряних цілей, які були за різними підрахунками запущені, до речі, нагадаю, вперше з території самого Ірану, а не його проксі по території Ізраїлю. Протягом ночі Іран випустив понад 300 безпілотників і ракет по Ізраїлю. При цьому 99% з них було перехоплено. Про це заявив офіційний представник армії оборони Ізраїлю, контр-адмірал Даніель Хагарі. Пише про це видання, повідомляє нам Sky News. За його словами, авіабаза Неватім була уражена, як ми повідомляли і минулі години, але її можливості, цитую, не були притуплені. До того ж, як сказав Хагарі, про жодних загиблих не повідомлялося, але 10-річна дівчинка, на жаль, була поранена уламками. Іран підштовхнув Близький Схід, пише Sky News, до ескалації. Ми зробимо все, що необхідно, сказав Хагарі. Запуски безпілотників і ракет, за його словами, також відбувалися не тільки з Ірану, але також з Іраку та Ємену. За його словами, в останні години десятки ракет були запущені із Лівану на північ Ізраїлю, і у відповідь Цахал завдав удару по ряду військових структур у Лівані. Іран пригрозив Ізраїлю потужним ударом, якщо ізраїльська влада завдасть ударів у відповідь після масованої атаки цими вихідними. Тегеран заявив, що Іран лише відповів на ізраїльський напад на посольський комплекс у столиці Сирії Дамаску 1 квітня. Ісламська республіка Іран без вагань скористається своїм невід'ємним правом на самооборону, коли це буде потрібно. Якщо ізраїльський режим знову здійснить будь-яку військову агресію, відповідь Ірану безсумнівно буде сильнішою і рішучішою, цитує CNN, який відстежує, до речі, в прямому режимі, кому цікаво, хто володіє англійською, або просто можеш перекласти онлайн, відстежує ситуацію в Ізраїлі. CNN цитує заяву посла і постійного представника Ірану в ООН Аміра Саїда Іравані. Посилаючись на самооборону у відповідь на неодноразові військові агресії Ізраїлю, Іравані сказав, що удари було завдано саме у відповідь на ізраїльську атаку 1 квітня на дипломатичні об'єкти в Дамаску, які, на думку Ірану, перебували там. Іран стверджує, що цей напад порушив міжнародне право і призвів до загибелі 7 іранських військових радників, включно з ключовими командирами корпусу вартових Іранської революції. У заяві також критикують Раду безпеки ООН на нездатність підтримувати міжнародний мир, дозволяючи Ізраїлю порушувати встановлені міжнародні норми і нагнітати регіональну напруженість. США можуть швидше проголосувати тим часом за допомогу Україні саме через атаку Ірану на Ізраїль.